Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 жовтня. Сьогодні у випуску. У Сумській лікарні номер 5 додадуть 50 ліжок для хворих на коронавірус. У Всесвітній день боротьби із хворобою онкологи закликають жителів Сумщини вчасно обстежуватися на рак грудей. Понад 20 тисяч домогосподарств Сумщини, які отримують субсидію, заборгували за доставку газу. У Сумській клінічній лікарні номер 5 додадуть 50 ліжок для хворих на COVID-19, повідомив міський голова Сум. Максимально в закладі зможуть розгорнути 200 місць для госпіталізації пацієнтів із коронавірусом. До прийому інфікованих готуються і в центральній районній лікарні. Сумська клінічна лікарня номер 5 визначена як опорна для прийому хворих з ковід. Тут перебувають 135 пацієнтів, 75% з яких мають підтверджений діагноз. Саме тому було вирішено додати ще 50 ліжок для тих, хто потребує госпіталізації. Хочемо сказати, що цифра буде 175, і ми ще додатково на наступному тижні готуємося далі. І далі будемо збільшувати в тому центральному корпусі, який буде окремо відокремлений. Він вже пристосований для коронавірусу. Ми збільшуємо кількість концентраторів, тому що в середу на сесії буде виділено 3 мільйони додатково на придбання концентраторів. І це буде концентратор не тільки для 5-ї лікарні, концентратори це також буде і для 4-ї лікарні. Сьогодні тривають роботи із централізованого підведення кисню до палат, де перебуватимуть хворі. Додатково ставимо рампу, додатково ставимо концентратори. Це будуть апарати, які дають можливість, так сказати, хворим зразу отримувати з повітря. Повітря переробляється і вони отримують кислород. 10 літрів за хвилину потоку чистого кислороду. Тому це вкрай необхідно для того, щоб ми далі розширились, тому що це одна з технічних неможливостей, так сказати, сьогодні госпіталізувати тяжких хворих. За останню добу в Сумах зареєстровано 193 випадки, а в листопаді очікують чергову хвилю інфікування. У 5-й лікарні максимально зможуть забезпечити 200 ліжкомісць для хворих, говорить директор. Для прийому хворих готують 4-ту лікарню, де планують розгорнути 120 ліжок. Розглядають і можливість перепрофілювати окремий корпус у центральній міській лікарні, яка нині визначена як зелена. Ще по 50 ліжок відкриють у ЦРЛ та обласному шпиталі для ветеранів війни. Сьогодні проходить і зараз нарада, і бюджетна комісія з приводу виділення коштів на кислород, на кислородні концентратори, на кріоциліндри, на проєкт, тому що ми розуміємо, що без кислорода сьогодні лікувати хворих тільки антибіотиками і іншими медикаментами немає сенсу. Тому ми попросили через управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації відповідні кошти на ці речі. Наскільки я знаю, сьогодні нам повинні надати рішення цієї комісії, скільки ж коштів нам виділяють, для того, щоб ми сьогодні вже почали проводити тендерні процедури. За умови забезпечення обладнанням та засобами індивідуального захисту, відкрити відділення в резервній центральній районній лікарні зможуть за місяць, говорить Володимир Поцелуєв. Для цього мають окреме приміщення, колишнє інфекційне відділення 5-ї лікарні. У ЦРЛ прийматимуть хворих середньої тяжкості, більш складних пацієнтів направлятимуть у сусідню 5-ту лікарню, де оснащене реанімаційне відділення. Щодо ПЛР-лабораторії, її планують відкрити за тиждень. Обладнання закуплене і завезене в лікувальний заклад. Є вимоги до роботи цієї амбулаторії – це обов'язкова припливно-витяжна вентиляція, яка наразі роботи над встановленням якої розпочаті в лікувальному закладі. По їх завершенню лабораторія розпочне свою роботу. Я думаю, що це буде від 150 до 250 за добу. Кількість тестів, вони будуть безкоштовні, і я думаю, що це також змінить ситуацію, коли ми все ж таки раніше будемо фіксувати захворювання, і я думаю, що можливо і вже з появою нового протоколу це лікування буде більш ефективним. Тоня Борзеленко і Костянтин Гусєв, АТВ. Не нехтуйте обстеженням. Із таким закликом у Всеукраїнський день боротьби із раком молочної залози, де жителів Сумщини звернулися онкологи. Область – антилідер за статистикою раку грудей. У 2019-му кількість захворювань по Україні – 63, випадки на 100 тисяч населення, а на Сумщині – 82.
Пані Ольга добре почувається, але прийшла на мамографічне дослідження, бо впевнена, регулярні обстеження – запорука здоров'я. Я слідкую за станом свого здоров'я, щороку проходжу обстеження, напередодні дня відвідування дізналася через сайт «Сумський дебат», що відбудеться безкоштовне по акції обстеження у лікаря, тому я відвідала попереднього лікаря, який направив мене на мамограф. Обстеження тривало не більше 5 хвилин, говорить жінка. Усе безкоштовно. В умовах пандемії нам потрібно продовжувати та навіть нарощувати темпи обстеження жіночого населення, якщо ми розмовляємо про онкозахворювання. Хочеться зауважити, що рак грудної залози або рак молочної залози – це злакісне новотворення, яке стоїть на першому місці в захворюваннях, онкологічних захворюваннях у жінок. За даними 2019 року, рак грудної залози виявили у 63 осіб із 100 тисяч населення. У Сумській області цей показник значно вищий – 82 випадки на 100 тисяч. У минулому році онкологічну патологію молочної залози діагностували у 450 жителів Сумщини. Понад 10% хворих звернулись до лікарів на пізніх стадіях. Я спостерігав за свій 30-річний стаж роботи багато випадків, коли дуже добрі жінки і сім'я, все було добре, а жінка не приділяла собі ніякої уваги і зверталася вже в занедбаних випадках, що приводило дуже недоброго результату. І після цього вся сім'я потерпала від того, що ця жінка хворіє. А якщо б вона звернулася на ранній стадії, то було б і їй добре, і сім'ї. Тож лікарі радять жінкам до 40 років раз на рік проходити УЗД-дослідження грудей, старшим раз на 2 роки робити мамографію. Онкодиспансер є сучасний цифровий мамограф, грантовий, до речі, мамограф, який дозволяє обстежувати молочні залози і виявляти навіть невеликі пухлини. Ну, при нагоді, при показах робиться і ультразвукове дослідження. Не менш важливо самостійно проводити огляди. Приводом для візиту до лікаря має бути будь-яке ущільнення грудей. Жінка має уділяти собі якесь, дивитися на свій стан, як самопочуття, як молочні залози, чи нема там якихось новоутворень молочних залоз. І вона раз в місяць має сама себе обдивлятись, самообстеження робити, для того, щоб якщо вона побачить, що щось не те з'явилося, то необхідно зразу з'являтися до спеціаліста. У обласному онкологічному диспансері обстеження та консультації лікарів можна отримати безкоштовно, наголошує керівник медзакладу. Жінка може звернутися безкоштовно, без направлення, без додаткового обстеження в онкодиспансер, де її проконсультує спеціаліст висококваліфікований, призначить мамографію безкоштовно, обстеження і надасть лікування. Рак молочної залози рідше, але виявляють і у чоловіків, говорять онкологи. Регулярне обстеження та вчасне звернення до лікаря надзвичайно важливі. Якщо почати лікуватися на ранніх стадіях, шанси подолати недугу – майже 95%. Тетяна Мастіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Від слів до діла. За зверненням Ліги промисловців і роботодавців «Укрмашстрой», до складу якої входить понад 240 підприємств машинобудування України, Росія в односторонньому порядку зняла санкції низки українських підприємств. Наступним, говорять сумські депутати, має бути сумське НВО. Сумське НВО – флагман вітчизняного машинобудування. Підприємство давно і успішно спеціалізується на виробництві обладнання для паливно-енергетичного комплексу. За останні роки машинобудівники Сумщини втратили значну частку ринків збуту. І тому сьогодні не мають можливості повністю завантажити свої виробничі потужності. Значительна реалізація продукції в Росію сократилася, і особливо в нефтегазовий сектор. Звісно, в Росії є прекрасні підприємства, які можуть випускати подобну продукцію, але ми говоримо і просимо, дайте нам розрішення участвувати. Ми
может быть, будем давать дешевле, быстрее делать, более высокого качества, то есть конкуренция. Но, к сожалению, пока наши призывы остались без ответа. Після проведених переговорів народного депутата України Віктора Медведчука та керівництва Російської Федерації було прийнято рішення зняти санкції з низки українських підприємств. Сумське НВО наступне у черзі. Наші принципи – це не слово, а діло. І те, що такий хороший позитивний шаг зняття буде економічних санкцій з нашого градообразуючого підприємства, з плавного нашого машиностроєння, Фрунзе, це я впевнений, що дозволить поставляти продукцію в Російську Федерацію, модернізувати ваше производство, створити нові робочі місця і, звісно ж, поповнити казну міста Сум. Володимир Лук'яненко наголошує на важливості конкурентоспроможності української продукції на ринку ЄС і країн СНД. Некоторі думають, що касаюсь нашого підприємства, Росія без нас не обійдеться. Обійдеться прекрасно. В Росії сотні предприятий. Тут тільки повинна бути чесна конкуренція, право участвувати в тендерах, право завойовувати, побідителем бути. Тоді буде результат. Можна продовжувати, але це йти нікуди. Сьогодні це важливий крок щодо захисту вітчизняного виробництва та розвитку економіки, зазначають обласні депутати. Мне как депутату лично это просто сногсшибательная новость, если в первую очередь наши люди получат возможность работать здесь, которые будут здесь оставаться, это открытие новых цехов. Ну это, в общем, оценить такую новость практически нереально. И есть надежда на то, что все-таки город после той деградации, которую мы наблюдаем в последнее время, получит возможность не быть МТСом для ближлежащих аграрных предприятий, все-таки вернет себе славу промышленного города. Тим, хто проти відродження промислових підприємств, депутати говорять. Я хочу сразу же ответить тех, кто будет кричать, что это зрада. Зрада – это когда государство поставило наших людей на грани выживания, когда людям нет возможности купить лекарства, продукты, оплатить коммунальные услуги и нет работы и средств для самосуществования. А то, что снимаются сегодня санкции с украинских предприятий, это в первую очередь восстановление экономики. И следующим шагом, я уверен, будет это восстановление мира и закупка тех необходимых вакцин против борьбы с коронавирусом. Аліна Рудакова, Костянтин Гусєв, АТВ. Понад 20 тисяч домогосподарств Сумщини, які отримують від держави субсидію, заборгували за доставку блакитного палива. На час карантину їм не припиняють надання послуг і не позбавляють допомоги. Проте надавачі послуг і Департамент соцзахисту застерігають – списувати заборгованість не збираються. Ще навесні в уряді прийнята постанова, яка забороняє позбавляти субсидій навіть при заборгованості за комунальні послуги. Так Кабмін підтримав українців на час карантину. Натомість чимало споживачів, користуючись цими послабленнями, взагалі припинили сплачувати за спожиті послуги. Сьогодні акціонерне товариство «Сумигаз» має більше 20 тисяч домогосподарств, субсидіантів чи пільговиків, які мають заборгованість за розподіл газу. У зв'язку з карантинними обмеженнями домогосподарствам не припиняється розподіл газу, проте це не позбавляє права подавати судові позови. В свою чергу домогосподарства-боржники зобов'язані будуть погасити дану заборгованість, а крім того ще понесуть додаткові фінансові судові витрати. У департаменті соцзахисту підтверджують, субсидію не призупиняють. Проте борги сплатити все одно доведеться. Заборгованість ніхто не скасовує, ніхто не списує. І та заборгованість, яка утворюється, все одно підлягає оплаті одержувачу субсидій. І, наприклад, коли ми у травні місяці переоформляли субсидію, перепризначали на наступний 12-місячний термін, то тим людям, у кого була заборгованість понад 3 місяці, ми субсидію не призначили. Ми її не припиняли, якщо була заборгованість в період дії субсидії, однак ми її не призначили і вимушені були звертатися до громадян з приводу того, щоб вони оплатили комунальні послуги. Ті, хто вчасно не сплачує, в подальшому залишаються без субсидії. Перепризначити її можна рішенням комісії після виїзду на огляд умов проживання. Проте зараз в умовах червоної зони зробити це неможливо і призначення субсидії відтерміновується на невизначений час. Тому сьогодні надавачі послуг звертаються до споживачів з проханням не відкладати оплату.
бо «Сумигаз» щодня забезпечує тиск в мережі і розподіл газу до кожного домоволодіння, незалежно від того, є карантинні обмеження чи ні. Зараз ми входимо в період з найбільшим навантаженням мереж, і дуже важливо, щоб ці мережі працювали злагоджено, безперебійно та безаварійно. Саме в жовтні буде розрахована субсидії на опалювальний сезон. Щоправда, кожного місяця їх переглядатимуть, зважаючи на ціну послуги. Ольга Галицька, Костянтин Гусєв, АТВ. На перехресті вулиці Івана Сірка та Інтернаціоналістів зіткнулися два легковика. 66-річний водій однієї з автівок отримав тілесні ушкодження. Із місця ДТП його забрала швидка. ДТП на перехресті вулиць Івана Сірка та Інтернаціоналістів трапилось близько 11-ї години. Прибувши на місце події, інспектори попередньо з'ясували, що водій автомобіля Volkswagen, здійснюючи маневр повороту ліворуч на основний зелений сигнал світлофору, не дав перевагу в русі, наслідок чого допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ, який рухався в зустрічному напрямку прямо. Внаслідок автопригоди водій автомобіля ВАЗ отримав тілесні ушкодження. Каретою швидкою його доправили до медичної установи для надання необхідної допомоги. Причини та обставини аварії з'ясує слідчо-оперативна група, яку патрульні викликали на місце. А на цьому у мене все. Новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.tv.sumy.ua або ж на нашій сторінці у Фейсбуці. Далі дивіться прогноз погоди. Гарного настрою вам і тільки добрих новин. До зустрічі!